На Дніпропетровщині затримали наркофермера-рекордсмена. Цього літа чоловік на власній присадибній ділянці спромігся виростити, а потім і висушити та подрібнити 120 кілограмів конопель. Уся марихуана елітних сортів, тож користувалася попитом серед наркозалежних. Слідчі довели, спритник не лише культивував дивозілля, а й мав масштабні бізнес-плани щодо реалізації врожаю. Географія майбутнього збуту наркотиків і вартість вилученого за цінами чорного ринку – вражають. Более 1,5 миллиона гривен. Все изъято, направлено на экспертизы. Данный гражданин планировал реализовывать свой товар в такие города, как Каменская, сам город Днепр, Запорожская область, Никополь и Кривой Рог.